15 багатоповерхівок та близько 4 десятків будинків приватного сектору у 83-му кварталі залишилися без води у вівторок 19 травня. Про припинення водопостачання мешканців даного мікрорайону комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» попередило заздалегідь. Аварійна бригада ремонтуватиме трубопровід. Проводиться планова заміна ділянки трубопроводу на підвищувальній установці 83-го кварталу, в народі називають іподром. Це робота проводиться для того, щоб запобігти пориву та підтопленню насосного приміщення, яке тоді буде накладно і по грошах, і щоб забезпечити цілодобову подачу людям води. Перебої з водопостачанням у даному мікрорайоні траплялися і раніше. Застаріле обладнання не витримувало тиску води. В прошлому році на цій підвищувальній установці була аварія, ми її усунули, а зараз замінюємо планово вже ділянку трубопроводу. Заміні підлягають 10 метрів трубопровода, засувки, насоси, розповідає майстер дільниці водопостачання Сергій Ляшенко. Робота кропітка і потребує максимальної відповідальності. Водопостачання у мікрорайоні комунальники планують відновити близько 18 години 19 травня.